Скандали з забудовою узбережжя Дніпра. На Черкащині обслуговуюча компанія взяла в оренду в районної адміністрації майже 3 гектари рекреаційної зони і розпочала капітальне будівництво. Причому частину бетонних мурів забудовник зводить просто в річці. І це попри те, що зараз тривають суди щодо цієї земельної ділянки. У ситуації розбиралася наша знімальна група. Дахнівське узбережжя – мальовничий куточок у передмісті Черкас. Соснові ліси – безкраї Дніпро. А ще маєтки, бетонні мури і повальне будівництво. Ось так будівельні міксери заливають упорну стіну для майбутнього елітного дачного містечка. Прямісінько на березі ріки. Щоб весняне водопілля не заважало, від Дніпра відгородились будівельним сміттям. Та навіть попри це, річкова вода проступає біля муру. Про явні порушення норм тут будівельники і чути не хочуть. До чого ви мені задаєте ці питання? Я просто водій. Ви мені кажете, для чого ви заливаєте? Нас найняли. Я приїхав, роблю свою роботу. От куди я знаю, злочинні це дії, не злочинні. То вам байдуже, да, щоб забудовується перервати? Так мені не байдуже, ну нас заказали. Хто замовив, невідомо. Адже на будівельному майданчику навіть схеми майбутнього проєкту немає. У відкритих джерелах знайти інформацію і про саму ділянку забудови, і про замовника будівництва за даних умов майже нереально. Якщо вас зацікавить історія тієї чи іншої земельної ділянки, прозора історія, ото у мене для вас погані новини, тому що від 28 серпня 2023 року публічна кадастрова карта була заблокована ухвалою Печерського районного суду. Тобто всі дані про передачу земель в оренду чи власність, зміни цільового призначення ділянок тепер надійно сховані від громадськості. На цій мапі те саме узбережжя, де зараз триває будівництво. Територія вже розбита на невеличкі діляночки, частина з яких знаходиться просто у воді. А це договір оренди землі. 2017 року понад 2,5 гектари берегової смуги на 10 років. Тодішня Черкаська районна адміністрація віддала в оренду дачному кооперативу «Дачний 2016», перед тим змінивши її цільове призначення під будівництво. За подібною схемою вже забудовані елітними дачами десятки кілометрів узбережжя поблизу Черкас. Після зведення будинків орендована земля через суди перейшла у приватну власність. І тепер місць, де можна вільно підійти до води на узбережжі, майже не залишилось, каже Олександр. Я рибак сам, їжджу, бачу все це, як забудовують, забирають землю у людей. Підійти до води неможливо. Коли починаєш іти через прохідну, кажуть, ти хто, іди звідси. Там, де зараз бетонний мур і майданчик із будівельною технікою до передачі в оренду, була дніпровська заплава. Орендар роками завалював її будівельним сміттям. Власне, як і узбережжя, каже еколог Віталій Бойко. Сюди було навезено будівельні відходи, можливо, для збільшення площі земельної ділянки. Здається, у 2020 році, якщо не помиляюсь, Державний екологічний інспектор Центрального округу нараховано шкода за засмічення цієї земельної ділянки на суму 44 мільйони гривень. Матеріали передані до прокуратури. Шкоду заподіяну довкіллю і досі не виплачено. Адвокат кооперативу наполягає, що будівельники зараз зводять гідротехнічну споруду, аби засипаний сміттям берег не розмило. Мовляв, необхідні дозволи на проведення робіт є. Окрім дозволу управління водного господарства. Він, на його думку, не потрібен. Я правник, я не бачу тут необхідності погодження. Погодження необхідності погодження чого? Будівництва з управлінням водних ресурсів. Так, я це так. Це так, як бачу, тільки не бачу.
Не показує адвокати дозволу на будівництво від Будищанської ОТГ, в межах якої і знаходиться ця земельна ділянка. А ось відповідь від тої самої ОТГ на запит. Жодних дозволів на проведення будівельних робіт кооперативу надано не було. Та й проєкту будівництва адвокат навіть на вимогу поліції показати не зміг. Був проєктант. Хто? Був проєктант. А проєктант? Що проєктант? З документами, де? Дивіться. Є всі підстави для того, щоб зараз тут здійснювати будівництво. Я їх хочу бачити. Це дозвіл. Так ви побачили, Які дозволи адвокат надав слідчо-оперативній групі – таємниця. Ні він, ні поліцейські не погодились показати папери. В обласній прокуратурі вважають, будівництво ведеться абсолютно незаконно. Ще з 2020 року прокурори через суд намагаються скасувати рішення про передачу в оренду цієї земельної ділянки. Підстав для цього більш ніж достатньо. Проєкт землеустрою було затверджено із порушенням вимог земельного законодавства в частині порушення порядку зміни цільового призначення земель водного фонду, перевищення Черкаської РД повноважень під час розпорядження землями, що містили в своєму складі землі водного фонду, для будівництва передавати землі водного фонду заборонено. Зараз судові тяжби тривають у касаційних інстанціях. Разом із тим, за фактом будівництва, поліція Черкас вже відкрила нове кримінальне провадження. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, подробиці телеканал Інтер, марафон, єдині новини.